Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я зігрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось був беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єсі, невідомий таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене і соном, і очищуся. Омий мене, і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої у покоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духу праведного відновив нутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, і духу Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий му уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Все палення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благословінням Твоєї Сіони, і нехай збудуються стіни Єрусалиму, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельця.